Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. На сході за минулу добу поранені троє українських військових. Російські окупанти понад 20 разів обстріляли позиції ЗСУ. Із гранатометів атакували українські позиції поблизу Вільного, Травневого та Гнутового, а оборонні укріплення неподалік Жолобка та Чермалика накривали вогнем із заборонених калібрів. За даними розвідки, трьох бойовиків минулої доби знищено, ще шість поранені. Прифронтова лікарня у Світлодарську – це перше місце за лінією розмежування, куди привозять поранених українських бійців з позиції під Горлівкою. Допомагають там і місцевим жителям. Як працюють медики поблизу передової, бачив наш кореспондент Ігор Левинок. У нас одна больниця, обслуживає населення у нас около 11 тисяч, із них 3,5 тисячі дітей. Це лікарня прифронтового Світлодарська. Збудована на початку 60-х ще за Хрущова. Порепані стіни, потрухлі дерев'яні вікна. За весь час свого існування ця споруда не бачила капітального ремонту. А тут до усіх негараздів ще й додалася війна. Лінія фронту за півтора десятка кілометрів. Неподалік окуповане Дебальцеве. Ворожі снаряди сюди долітають. За час бойових дій є втрати серед медиків. Інфекційне відділення Світлодарської лікарні нині має ось такий вигляд. Це наслідок прямого влучання артилерійського снаряду. Це сталося під час дебальцевських подій взимку 15-го року. Тоді тут загинула медична сестра. Ось це з криші. А це дебальцевські подарунки. Тепер тут спокійніше. Та коли неподалік працює артилерія, лікарі й пацієнти це добряче відчувають. Стареньку будівлю просто колотить, а нерідко так, що аж шибки вилітають. Все потріскалось, стіни прийшли в негодність. Це теж, звісно, ремонт капітальний, у нас кричащий вопрос. При лихій годині та не без добра. Медики кажуть, попри війну, за останні два роки відремонтували систему опалення. Належним чином облаштовуються палати стаціонару. Завдяки бюджетному фінансуванню й допомозі неурядових донорів у лікарні з'явилося сучасне обладнання. Це два нових електрокардіографи, це дефібрилятори, це два нових монітори, це 13 функціональних кроваті, це реанімаційний столик, це... Масса расходных материалов, то есть за последние два года обеспеченность Светлодарской городской больницы, такого у нас никогда не было. А ще спосеред усіх благодійників лікарі відзначають Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ну, якщо брати весь фонд фінансування, то, мабуть, 40% гуманітарної допомоги покривають. Більшу частину і медикаментозних ізділів, і медикаментозних препаратів, і просто медоборудування. Це все було предоставлено Красним Хрестом. Стаціонар лікарні розрахований на 100 пацієнтів. У штаті понад 200 медпрацівників, більшість із яких не стали переселенцями, повернулися. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, новини, телеканал Інтер. У Смілі, що на Черкащині, нарешті розпочався опалювальний сезон. У будинках містян потепліло, але вони знову вийшли на протест. Адже угоди між міською владою і Нафтогазом досі не підписані. Чого вимагають люди, розкаже Даніел Снісар. Уже два дні, як у квартирах жителів Сміли, нарешті потеплішало, але дороги в місті знову перекриті. Скільки стоятимуть, люди не вирішили. Аби було хоч де трохи зігрітися, поряд із трасою активісти встановлюють намет. Причина обурення не нова. Нафтогаз з владою вимагають, щоб наша смілянська місцева влада взяла борги на місто. Мешканці категорично проти. Шини, прапори і навіть гарячі пиріжки. Міський голова революційні настрої людей підтримує. Взяли нас в полон, і ми ще за це повинні заплатити вам. То це верх цинізму вже тоді, вибачте, але цього не буде. На коліна Сміла більше не стане. Заявляю всім, передайте, будь ласка, всій Україні. Опалювальний сезон в Україні розпочався місяць тому, але не у Смілі. Холодні батареї в квартирах, школи на вимушених канікулах, закутані діти в садочках, скасовані операції в лікарні. Усе через борги приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яка опалювала місто з 2010-го. Люди справно платили за її послуги, але з «Нафтогазом» компанія не розрахувалася і завинила майже 86 мільйонів гривень. Навесні місцеві чиновники розірвали договіри з приватниками, але борги «Нафтогаз» тепер намагається повісити на місто. Проти власника «Енергоінвесту» відкрито кілька кримінальних проваджень за зрив опалювального сезону у Смілі та привласнення державних коштів. Але судів він постійно уникає. Перенести в зв'язку із тим, що
Він буде перебувати в відрядженні в місті Маріуполь Донецької області. Відстоювати своє право на тепло та справедливість люди планують до останнього. Одного добиваємося, щоб Енергоінвест таки ж по справедливості засудили. Є прізвище, є люди, які ці гроші крали. Чому судочинство повинно доказати? Прізвища повинні бути. Доказати, і вони повинні платити, а не ми. Зібратися знову суд має 3 грудня. Даніл Снісар, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал Інтер, Черкаська область. А зима підступає дедалі ближче. На території України помітно холодніше, а західні області вже 2 доби засипає снігом. На дорогах стрімко зросла кількість ДТП. Подробиці теми далі в сюжеті. На Прикарпатті снігопади не вщухають. Водії масово кинулися замінювати шини на автівках. 40 машин, 30. Багато. По двоє у зміні від ранку до ранку. Машини людей ось стоять. Що чекають очереди свої. Через негоду на дорогах області побільшало аварій. Біля міста Тисмениця не розминулися 2 легковики та рейсовий автобус. Одна людина загинула. Серед постраждалих – маленька дитина. Патрульні закликають водіїв бути максимально уважними за кермом. Рекомендуємо водіям особливо бути уважними під час руху по мостах і естакадах, оскільки навіть при нульовій температурі збільшується ризик відмерзання дороги саме через те, що є неподалік вода. Засипає й Буковину. Попри попередження синоптиків, багато водіїв виявилися неготовими до негоди. На трасах області з 10 аварій і численні затори. Дорога на Хатин. Раз машинка. І два. А цю іномарку знесло на прямій дорозі. Водій не впорався з керуванням і з'їхав кювет. Якщо зараз не вийде, мене просто легковою машиною вибрати, я буду дзвонити. Витягувати автівку з кювету довелося патрульним. Екіпажі цілодобово чергують на всіх міжнародних трасах. Є різні автомобілі, різні габарити. Ми, якщо можемо, тим допомагаємо. Витягуємо, викопуємо. В готовності введено в бойовий розрахунок 4 автомобілі, як пристосовані, як снігоочисні. В тому числі тяжкий автомобіль на базі БАТа. Крім того, у нас у розрахунку 4 тягачі. Синоптики попереджають, на заході найближчими днями сніжитиме, а температура знизиться до -10. Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер. У селі Червоне на Закарпатті діти вчаться у колишніх конюшнях. У такому навчальному закладі ані їдальні, ані вбиральні. Дах тече, а на стінах тріщини. Та доки 1,5 сотні учнів туляться в стайнях, за кілька метрів чагарниками заростає новобудова, яка мала би стати новенькою школою. Чому зупинилося будівництво, з'ясовували мої колеги. Учні Червонівської школи майже звикли навчатися без світла. Щойно починається дощ, класи знеструмлюють, бояться замикання. У проблемних місцях розставляють відра. Аж 2 маємо, так ставимо, і туди в нас кап-кап-кап капає. Не капає, а тече прямо. У нас прямо капає, прямо з вуст. А у сусідньому класі нещодавно відколовся великий шмат стелі. На щастя, нікого не притиснуло. Було. Потолок там падав. Приблизно квадратний метр. На кого, слава Богу, всі були на перерві. То зразу відремонтували. Директорка школи розповідає, нинішньому приміщенню навчального закладу більше як 120 років, а колись тут були стайні. Приміщення чеської панської конюшні. От до тих пір іде старе приміщення. А далі ця частинка добудована приблизно у 85-му році. Штукатурка обсипається, дах тече, на стінах великі тріщини, вікна старі, взимку з них сильно димає, тож доводиться заклеювати клейонкою. А в баральні взагалі на вулиці, там же і рукомийники. На обід дітей возить автобус у сусіднє село за 6 кілометрів. Уроки фізкультури проводять лише на вулиці, адже спортзалу у закладі немає. Коли зима приходить, сніг, ми все чистимо, пісок носимо, убираємо, щоб хоч якось займатися. У всіх школах зараз йде ремонти, в нас бач, які ремонти. У школі понад 150 учнів. Батьки возять їх сюди із кількох сусідніх сіл. От діти венгерські хочуть до нас іти вчитися, хочуть вивчати українську мову. А де? Класи такі зараз 3 на 3.
Новий заклад почали будувати 2011-го, але нині зведений перший поверх будівлі вже проростає чагарниками. У 2014-му держава припинила фінансування. Щоб завершити роботи, потрібно 52 мільйони гривень, кажуть у сільраді. А їхній щорічний бюджет – лише 200 тисяч. Ці ланки, ці гілки влади знають, про що йде. Там передбачено дуже багато чинників, які мають впливати на виділення коштів. Ми це все готуємо, однак не беруться до розгляду цього. Цього року місцеві чиновники відкоригували проект. За новим планом, у будівлі мають розміститися школа, садочок і сільрада. Проте, чи зможуть втілити його у життя і коли саме, наразі невідомо. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Польща запропонувала на Раді ЄС і закордонних справ персональні обмеження проти осіб, залучених до організації псевдовиборів у окупованих районах Донбасу. Питання санкцій напередодні обговорили міністри закордонних справ ЄС. Коли та яких заходів очікувати, розкаже Олена Абрамович. Про те, що вибори на окупованих територіях Донбасу є незаконними та нелегітимними, Євросоюз заявив одразу після їх проведення. Українська сторона неодноразово закликала Брюссель розширити санкції. І міністри, схоже, погодились. Принаймні, верховний представник ЄС Федеріка Могеріні запевнила, буде вжито нових заходів. Ми висловлюємо повну єдність ЄС щодо позиції, яку ми вже оголошували – невизнання так званих виборів, які були проведені 11 листопада на Донбасі, а також наше занепокоєння активністю в Азовському морі, що не лише шкодить українській економіці, а й зачіпає судна під європейськими прапорами. Ми й надалі працюємо над цими питаннями, зокрема щодо впровадження відповідних обмежувальних заходів найближчими тижнями чи днями. Яких саме санкцій очікувати, Могеріні не уточнила. Та дипломати пояснили, до чорного списку будуть додані прізвища осіб, причетних до організації псевдовиборів. Певні країни вже підготували свої пропозиції щодо таких списків. Це ті кроки, які не потребують додаткових дискусій, бо є частиною загальної політики ЄС з невизнання анексії Криму. Говорили про те, як допомогти Україні з реформами та покращити гуманітарну ситуацію на Донбасі. Я думаю, це дуже добре, що в нас знову на порядку денному Україна. Минулого разу це питання розглядалося в березні. Переконаний, ми повинні стежити за процесами в Україні та реформами, на які так чекає населення. Останні дані про страждання мирного населення вздовж лінії розмежування свідчать, що нам потрібно поговорити з Україною про те, чим можна їм зарадити. Важливо також не допустити, щоб цей конфлікт перетворився на заморожений, про який ми потім просто забудемо. Більше українських питань Рада ЄС обговорить уже через місяць. 17 грудня у Брюсселі відбудеться Рада асоціації Україна-ЄС на урядовому рівні. І, можливо, саме тоді буде оголошено про нові імена в санкційних списках. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Посилювати співпрацю в оборонній сфері домовилися країни Євросоюзу. Напередодні у Брюсселі відбулась зустріч глав МЗС та Міністерств оборони держав ЄС. На ній схвалили 17 проєктів, серед них розробка нових систем озброєння та створення навчального закладу для підвищення кваліфікації співробітників спецслужб. Проєкт зі структурною співпрацею стартував рік тому. Наразі в ньому беруть участь 23 країни Євросоюзу. Велика Британія може залишитися без прем'єр-міністра вже найближчими днями. Депутати збирають голоси за вотум недовіри Терезі Мей. Як це буде і чим може обернутися? Світлана Чернецька з Лондона. Цей будинок на Даунінг-стріт-10 скоро може мати нового квартиранта. Нинішній мешканці Терезі Мей загрожує відставка з посади прем'єра. У такому разі їй доведеться пакувати речі та виселятися. Депутатам не подобається текст її угоди щодо умов Брекзиту. Якщо аналізувати угоду, то може здатися, що одна сторона пішла на більший компроміс, ніж інша. І це можна сказати про обидві сторони. Але, звісно, є депутати, які вважають, що Тереза Мей зрадила британські інтереси в переговорах і пішла на більший компроміс.
До парламенту й далі надходять листи про недовіру до прем'єра. Їх пишуть соратники Мей із консервативної партії. 25 депутатів зізналися, що теж надсилали такі послання. Але листів може бути й більше. Коли зберуть 48, прем'єрці загрожує вотум недовіри. Це буде таємне голосування. Ви знаєте, зміна прем'єра не зробить переговори з Брюсселем легшими. Навпаки, буде ще більше невизначеності. Є ризик, що це затримає і переговори, і зрештою Брекзит. Якщо голосування щодо вотуму недовіри таки відбудеться і прем'єр програє, консерватори оберуть нового лідера, і Мей не матиме права висувати своєї кандидатури. Проте, якщо вона отримає більшість голосів на свою підтримку, то залишиться прем'єром і отримає імунітет на один рік. Я вважаю, що прем'єр діє правильно, і важливо, аби люди якнайбільше підтримували її, щоб вона уклала угоду, яка буде найкращою для Британії. Сама Тереза Мей йти у відставку не збирається, навіть не зважаючи на такий тиск соратників. Вже в неділю лідери європейських країн мають зібратися в Брюсселі, щоби затвердити угоду про розлучення. І, звісно, слабка домашня позиція Терези Мей не сприятиме її авторитету на європейській арені. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Іспанські курорти потерпають від негоди. Унаслідок шторму та злив затопило Балеарські острови та Канари. Загинула літня жінка, її будинок залило водою. На острові Тенерифі 10-метрові хвилі знесли балкони готелів на першій лінії. Від стихії також постраждали деякі портові міста на материку. В Малазі шторм знищив кілька вуличних кав'ярень та ресторанів. У Барселоні оголосили червоний рівень небезпеки. Експедиція у глиб Марса. Таку амбітну мету поставила німецька космічна агенція. Там показали новітній зонд, який має зануритися на глибину близько 5 метрів, узяти зразки речовин із поверхні червоної планети та передати на Землю дані про хімічний склад і температуру. Це допоможе дізнатися, як утворилися космічні об'єкти. Прибуття на Марс запланували на 26 листопада. Коли ми виміряємо це тепло, ми більше дізнаємося про активність, динаміку марсіанського серця. Ми не просто хочемо побачити те, що знаходиться всередині Марсу, але і дізнатися, як влаштована планета. Нехай сьогодні реалізуються ваші найамбітніші плани. Я зичу вам гарного дня і передаю слово моєму колезі Олександру Васильченку. Він у цій студії працюватиме о 12:00.